У півдні на привокзальній площі Запоріжжя курсують тролейбуси та трамваї. Водійка трамваю Оксана каже, сьогодні вивели на маршрути міста увесь рухомий електротранспорт. До цього часу працювали лише із перервою на повітряну тривогу. Всім пояснюємо, що у зв'язку з воєнним положенням зараз платити не треба. Також предупреждаємо тих, хто намагається валідаторами платити, ми їх також попереджуємо, що оплати не робиться. 25 років працює водієм тролейбусу Ігор. Розповідає, зранку через невелику кількість маршруток на зупинках було багато людей. Був на самому, а зараз вже не так багато людей. Всі запитують, чому немає транспорту на правий берег. Ми ж до Дніпрогеса тільки їздимо. Містяни розповідають, пересуватись містом можливо, але більшою мірою – лише завдяки комунальному електротранспорту. Довго трамвай чекався, троєчка, а так, вроді, їздить потихонечку. І 19-х маршруток практично немає. З металургічного комбінату уїхати весьма проблематично. Сюди в Запоріжжя, ходить нормально, а на космос я не змогла уїхати. Тролейбуси працюють з Запоріжжя 1-го до площі Запорізької. Періодично будуть по районам для того, щоб проспект у нас був забезпечений електротранспортом. Приватні перевізники будуть працювати з районів до проспекту. Це так заплановано. Тролейбуси, трамваї взагалі у звичайному режимі, як ходили, так і ходять. За кожної можливості все це буде коригуватися. Постійно будуть переговори. Тролейбуси та автобуси працюватимуть у повному обсязі, але рух муніципальних автобусів буде обмежений. З графіком руху ми вас ознайомимо додатково. Нам потрібно заощадити пальне для інших важливих питань. За словами Олександра Кухарева, у Запоріжжі сьогодні обслуговують пасажирів всі 35 тролейбусів та 48 трамваїв. Валентин Пересипкін, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.